открывай. С дыханием природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай, целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай. Горах высоко, там где солнце встает, нежный горизонт, небо всем поет. Экстрим, хочется экстрим. Я к тебе приду через шторм, туман. Поспеши ко мне, вижу океан, океан. Миг через миг, через миг. Вставай, с первыми лучами вставай. Мир ты для меня открывай. С дыханием природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай. Целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай. Аби, вставай. С первыми лучами вставай. Мир ты для меня открывай. С дыханием природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай. Целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай. Мир ты для меня открывай. С дыханием природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай. Целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай. Підтримуємо добру традицію відзначати 1 вересня, початок нового навчального року. Сьогодні свято зустрічі зі школою, вчителями, вчителями, саунакласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Ми вітаємо і радо приймаємо нашу велику та дружну шкільну родину новачків, наших перших класників. Вчитла діл назад, полишення візад. Мальте терпіння, зараз все буде мобільне.
Як до школи, ми збирались, у батьків всього питались, їм санікули було, поясните, як і що. Тут мобілич і з'явився, зразу світ перемінився. Вивчили круті слова, флешка, сайт і супергра. В інтернеті зависаємо, класи там узон качає. Там мобільно ми живемо, світ мобільно впізнаємо. А як же школа, букварі, уроки? На школи Юля кали, та не на тих напали. Ну навіщо нам читати і писати, і рахувати? Ми не хочемо так навчатись і час даремно витрачати. Уроки відміняються, мобілки дозволяються. На комп'ютері весь день грають всі, кому не лінь. Щоб вчителі не наблюдали, ми особисто готували. Раз. Не чути нам нікого. Два. Це в інтернет дорога. Будемо ось так робити і легко всі 12 років жити. Ще такого не було. На допомогу королеву знань позвемо. Ви не вмієте писати? Ну що ж, доведеться мені віддати цей пакунок у другий клас. Не ображаєтесь? Ну що ж, обіцяєте неодмінно в школі вчитись на відмінно? Віримо і вибачаємо, подаруночок вручаємо. Пам'ятайте, щоб у житті чогось насправді досягти, треба не лінитися, а вчитись, вчитись та іще раз вчитися. Початком року спільних нових мрій і задумів усім без цінних.